Всі полюбляють відпочинок у лісі, але далеко не всі вважають за потрібне прибирати за собою. Ініціативній групі, яка називає себе в соцмережах «Матвіївський ліс», таке ставлення до природи не подобається. Тому активісти вирішили з ним боротися. Про способи та результати боротьби розповів один з найактивніших волонтерів, захисників природи Сергій Савченко. Житель Матвіївки Сергій Савченко полюбляє активний відпочинок. Особливо в теплу пору року залюбки сідає на велосипед та вирушає до лісу. Задоволення, яке він мав би отримувати від поїздки, кожного разу псується від побаченого. Інші візитери, мабуть, думають, що їх сміття прикрашатиме ліс. До того ж, Сергія та деяких жителів мікрорайону дістали, що серед насаджень триває промисловий видобуток піску. Ми попытались закрити цю тему, у нас удачно це вийшло. І нам просто жалко було відпускати таку сплочену групу підтримки. І ми плавно перейшли на проблему екології, проблему мусора в окрестностях Николаєва. Ну, так вийшло, що з одним поборолись успішно, а со вторым немного сложнее получается. Потому что это наш такой менталитет, со своего двора выкинул 10 метров, тебя уже это не волнует, твой мусор. Вот. И мы пытаемся раскачать ситуацию, и вполне возможно, что, я думаю, лет через 5-10 нам это удастся. Привчити людей не залишати після себе сміття важко, але ініціативна група над цим працює. Інша справа – оголошення війни тим, хто створює в лісі та поруч із ним стихійні сміттєзвалища. Волонтери обрали незвичайний метод, але доволі ефективний. Прецеденту повернення побутового сміття на те ж саме місце ще не було. Ми там сортируємо свалки, іщемо хазяїв, повертаємо мусор хазяївам, які викинули його на природі. Але без підтримки влади, без її ресурсу, без змінення закону, я думаю, що у нас нічого не вийде. Ви навіть не представляєте, як. От ксерокопії паспорту, до сімейних фотографій, до дитячих тетрадей, чеків там всевозможних з фамілією. Вот. Находимо, робимо клич на Facebook, нашій сторінці «Матвіївський ліс», і організовано повертаємо це все діло. Если есть хозяин, ну, возвращаем, говорим, вы потеряли. Если иногда бывает нет хозяина, просто возвращаем лопатами через забор. Ну, а по-другому никак. Ініціативна група та інші небайдужі до долі Матвіївського лісу Миколаївці прибрали кілька стихійних сміттєзвалищ. Втім, за словами Сергія Савченка, це сизифів труд. Дачники по-прежньому підписані на вивоз мусора. Тобто з 2300 участків, там, по-моєму, участків 500 тільки охвачені централізованим вивозом мусора. Ну, все по-прежньому там так і залишається. Там. Може, не в таких масштабах, тому що те, що ми брали, скопилось 10 років. Вот. Ну, пока я не вижу таких особых результатов, честно. Единственное, что мы сплотили вокруг себя общественную группу общественников, да, которые вливаются в другие проекты экологические, там, Евгения Лютера, там, с Кимбургской косы. Ну, я не вижу, то есть, масштабно мыслим, и поэтому, изменив ситуацию вот только в одном месте, то есть, я считаю, что это не победа. Влада має зробити покарання за подібне ставлення до навколишнього середовища жорсткішим, впевнений Сергій Савченко. Втім, поки очікувати це марно. Природа – останнє, що може цікавити можновладців. Основна проблема свалок – це частний сектор. Це раз, а второе – це грузовики, які безконтрольно сипять будівельний мусор, як угодно, бытовий, який заказують. У нас був проєкт точка выгрузки. Мы загружали в строительный мусор GPS-трекер, в бытовой мусор, заказывали ЗИЛ по газете и то есть, отслеживали, куда он выкинул этот ЗИЛ. Оказалось, что там он проехал 2,5 километра, высыпал с одной свалки нелегальной стихийной на другую. Ну, результат, он, по-моему, был, водитель оштрафован на 1300 гривен, но свалка так и не убрана. То есть не было ни учета экологами загрязнения, скажем, площади. Не було ні судебних якихось ісків до цього водителя. Незважаючи на певний песимізм Сергія, у нього є бачення, як боротись за чистоту природи. А тому подумайте дуже добре, перш ніж викинути сміття в Матвіївському лісі. Марія Савицька, Андрій Заворотній. Крапки над «і».